всі розуміємо один одного, так? My name is Jakub Bohowy. I represent Polish Press Agency. And I would like to begin with a general question about your assessment of international approach to the war in Ukraine. Where would you place Poland among the countries being on the side of Ukraine? And also, what would you say to the countries still hesitating to give you as strong support as they do, and the ones who are claiming to be neutral, like Hungary? Перше, я хочу подякувати Польщі в цілому. It's okay. I think they know everything. Yeah. Перш за все, я хочу подякувати Польщі в цілому. Хочу подякувати народу Польщі, тому що це безпрецедентна підтримка України. Безпрецедентна підтримка українського народу з боку польського народу. Це не значить, що у мене були або є сумніви щодо того, що такий рівень підтримки. Ні. Я просто вдячний, тому що Польща прийняла 2,5 мільйони людей, і вимушено виїхавших. І Польща робить все, я знаю це, для того, щоб люди, які поїхали, відчували себе не біженцями. Не біженцями, а саме люди, які через цю трагедію поїхали зі своїх рідної землі на територію іншої держави. І там відчувають себе вони. Не буду брехати, не хочу, тому сказати, що відчувають вони себе як вдома, це буде неправда, тому що ми всі відчуваємо себе як вдома, тільки вдома. Але те, що Польща робить все, щоб українці відчували себе як вдома, це правда. Я також хочу подякувати особисто Анджею Дуді і його дружині. Вони дійсно проявили особливе ставлення до України. З Анджею ми говорили перші дні постійно, щоденно і не один раз на день. І в моїй відповіді буде зараз багато того, що було в вашому запиті порівнянні з іншими державами. І тому деталі, про які я говорю, я і говорю не випадково. Я говорю для того, щоб люди в Польщі в цілому зробили свої висновки, коли порівнювали би підтримку Польщі і, наприклад, як ви сказали, Угорщина або інші держави. Зрозуміти це не складно і порівняти не складно. Якщо я з Анджеєм говорив, наприклад, щоденно або декілька разів на день, то з керівництвом Угорщини я не розмовляв. І тому яке порівняння? Ось таке. Це не значить, що я не хочу говорити, або я при цьому хочу зазначити, що, наприклад, народ Угорщини, ще раз, народ Угорщини підтримував Україну так само тепло і міцно, як і інші країни. Але у Польщі особливі відносини з Україною, і мені здається, навіть ті питання історичні, які є у двох держав, вони дрібні у порівнянні в тому, якими об'єднаними стали наші держави сьогодні, з початку цієї нахабної війни з боку Росії. Дружність, єднання, ненависть до нашого ворога, як до свого. І все це ми відчували від Польщі. І коли в перші ж дні у нас були страшні трафіки на кордонах, і ми розмовляли з Анджеєм на рівні, послухай, ті речі, які ми зараз потрібно нам з тобою прийняти просто по телефону, швидко, по WhatsApp-у, вони важливі, і ми не повинні чекати всієї бюрократичної вертикалі, яка є в тій чи іншій державі, в Україні, в Польщі. Ми не виключення. У нас у всіх є держава і всі ці інституції, які роками забирають час. І тому ми по телефону вирішили відкривати. Польща зустрічала українців просто як своїх, не просто як дружніх сусідів, як родину, не перевіряючи, не було часу перевіряти
в документи кожної дитини. Це просто було неможливо, це потім сталося. Але всі розуміли, що треба змінювати всі ці процеси. В іншому плані люди в трафіках, люди ночують на дорогах, люди без там допомоги, їжі тощо. Тому я за це вдячен, що ми, що Польща забула бюрократію, як і Україна, і у нас були саме такі особливі стосунки в ці перші дні. I can prolong. But, yeah, I appreciate that. Thank you so much. Маю до вас таке питання. Ви, напевно, що чули, що сказав російський політик Таришкін про розділ України за допомогою, зокрема, польської виборчої місії, що Польща – це захід України і Росії, і решта. Що ви думаєте про це? Якщо б я кожного разу звертав увагу на те, що якісь російські політики кажуть, і якщо б я кожного разу думав про це, то у мене всі мої думки залишились саме з російськими політиками. У мене немає часу думати про те, що вони щось кажуть. Це такі сигнали, які для вони, як їх ракети, які сіють паніку. А так само і інформаційні їх сигнали, це ті самі інформаційні ракети. Ви як журналісти знаєте це краще за мене, що інформаційне слово, інформаційна атака сьогодні вона не слабкіша, ніж ракетна атака. Вона так само забирає репутацію у тієї чи іншої держави, у людини і точність її розлад. Це, в принципі, спрямовано на те, щоб постійно була дестабілізація, щоб Європейський Союз або країни Європи, країни Східної Європи, наприклад, вони були роз'єднані, щоб не було тієї міцності. Міцність проявлялась в допомозі зброєю, гуманітарною допомогою, в прийнятті біженців, в дипломатичній допомозі. Сьогодні це санкційна допомога, коли ми об'єднані для того, щоб бити. Бити, давати відсіч на все те, що зробила Росія. Тому такого було багато. Угорщині Росія давала Закарпаття, в інформаційному просторі Польщі давала свої, радила Польщі Росія інформаційно, щоб говорити про Західну Україну. І там, дивіться, у нас багато країн-сусідів, і у нас багато людей, які є українцями, і у нас є багато меншин. І тож, це абсолютно зрозуміло. Те саме, що робили з Донбасом Російська Федерація, або з Кримом, там, де багато російськомовних людей і багато етнічних русських людей. І зрозуміло, що вони впливали цими інформаційними фейками. Моє відношення, що цивілізовані країни це не будуть сприймати серйозно. В іншому боці я хочу вам сказати, що Росія прекрасно знає наше ставлення. Я про це попереджав ще перед цим повномасштабним вторгненням. Якщо для них це було сюрприз, те, як ми стоїмо і наше відношення, то для нас внутрішньо, для моєї команди, сюрпризів ніяких не було щодо нашого відповіді на російське вторгнення. І так само щодо тих чи інших територій. І ми одразу говорили з початку мого президентства, ми не віддамо нічого їм. Ми можемо говорити тільки про повернення наших територій. Нікому нічого ми не маємо права віддавати. Це наша держава, вона в міжнародно визнаних кордонах з дня нашої незалежності. Ми повинні її захищати. Але і зайвого, і чужого нам нічого не потрібно. Мене Пашка Ріна-Пасько-Божевська, я Катерина Петрос. Дуже дякую за можливість зустрічі. Я хочу запитати про темати енергетичні. Як зараз забезпечити стратегічних об'єктів енергетичних України? Я тут маю на увазі ситуацію в Енергодажі, по-перше. А друге, так про синхронізацію системи електричної з системи.
по-перше, щодо систем, дякую за запитання, до енергетичних систем європейських, до мереж ми приєдналися, незважаючи на війну. Я думаю, що це вдала робота наших спеціалістів. І так ще сталося, що це був наш такий термін щодо перевірки цього року, да, і що потім доєднатися в наступному році. Хоча ми бачимо, що так вийшло через війну. Ми були готові і через те, що ми повинні були показати Європі, Європейському Союзу, що ми готові саме в цьому році. Слава Богу, що у нас був такий випробувальний термін, який так сталося, що він став постійним. Ми доєдналися до цих мереж. І так, це дуже допоможе Україні. Тут ми проговорювали з Європою, Європейський Союз, на рівні Шарль-Мішель і Урсули фон дер Ляєн. Вони всі нас підтримують. Ми, а вже ж дуже допоможемо і іншим країнам, так і є. Що стосується атомної генерації, вона у нас дуже велика. Ми зможемо електричну енергію продавати по нормальних цінах, не штучно не робити для держав, аби щось заробити. Ми пам'ятаємо, по-перше, ми нормальні люди, а з іншого боку, ми розуміємо, що таке ринок. Третє, я вважаю, що Україна через те, що вона приєдналась, дуже сильно повпливає на ринок, і ринок, в принципі, буде трішечки здешевіше, і я думаю, що це нормально, люди будуть тільки радіти. Наприклад, вчора ми говорили із прем'єром Болгарії, з Кирилом, і так само всі розуміють, що і там десь ми можемо допомогти іншим європейським державам, десь Греції. Комусь ще може не вистачати електричної енергії. Наша генерація дуже допоможе. Так, є технічні якісь складнощі, поки що не є складнощі через те, що у нас війна. І ми не можемо дуже швидко розвиватися, допомогти і технічно запровадити ці можливості багатьом країнам. А ми, наприклад, і той самий технічно, якщо підготуватися, ті самі і Молдові, і Румунії. І багатьом країнам ми реально допоможемо з цим. І також нам допоможуть держави, тому що у нас такий дефіцит фінансовий на сьогодні. У нас десь 5-7 мільярдів на місяць євро. Це те, що не вистачає просто на заробітні плати. І тому нам також треба генерація цих грошей. Зараз програми Міжнародного валютного фонду і Європейського Союзу ще є СІСДІАР, то, що є декілька різних впроваджень, якими ми витягнемо цю ситуацію. Але потім нам треба торгувати, треба експортувати. Росія заблокувала, наприклад, порти щодо нашої харчової продукції, то електрична енергія нам це допоможе. Це перше. Друге, ми з радістю будемо давати можливість не залежати від Росії і давати електричну енергію. І з іншого боку, ми на взаємних дружніх відносинах можемо отримати той недостатній для нас об'єм газу, наприклад, з Європи, давати електричну енергію, отримувати газ. Такі речі, вони плануються. Наші міністри чи відповідні керівники тих чи інших нафтогазових компаній почали спілкуватися. Друге, також ми із Польщею розмовляємо щодо виходу. Ця компанія приїжджала до нас, зустрічалася з нашим НАК «Нафтогазом» і з міністром енергетики, польська компанія. Ми хотіли, щоб вони зайшли. Вони дуже хочуть зайти на наш ринок і торгувати щодо заправочного бізнесу. У нас велика мережа є сьогодні відкрита. Для Польщі є, я думаю, вони зайдуть. Ми проговорювалися із президентом, і прем'єр-міністр Польщі з нашим прем'єром говорили. Я думаю, це також буде дуже зацікавлення наші обидві сторони з цих відносин. Що стосується атомної електростанції і безпеки, про те, що ви сказали. Ну, дивіться, спочатку ми просто були в шоці через те, що була окупація Чорнобильської атомної електростанції. Окупація була технічна. Ви знаєте, що вони там вирвали багато техніки, комп'ютерів, багато всього. Щоб не залишати тих чи інших слідів, вони залишили більше
більше, ніж вони планували. МАГАТЕ приїжджали, технічні працівники МАГАТЕ. І тільки завдяки тому, що наші люди відмовились кидати своє місце робоче, вони там були місяць. Вони просто там були місяць в рабстві, і вони відмовились виходити з Чорнобильської атомної станції. Це на сьогодні не загрожує Чорнобиль, не загрожує Європі. Саме через це, тому що ті люди там зробили декілька кроків, які могли би потім привести просто до колапсу і до ще одної трагедії. Мені здається, одного Чорнобиля достатньо і Україні, і Європі в цілому, і світу. А потім, ви знаєте, ці люди, я, до речі, їх нагороджу, вони так і залишились. Вони були до окупації і після деокупації ці люди залишились, вони професійні і технічні працівники. Я вам скажу, що нам з одного боку ще повезло тим, що таких спеціалістів у російських воєнних не було. І вони почали боятися, тому що там погано стало, дуже погано стало багатьом людям їм, і військових їх забрали, їх скривали. Я не знаю, живі вони чи не живі, вони там зайшли в радіоактивні місця. І тому через те, що у них не було фахівців, я думаю, вони залишились живими наших, тому що самі боялися. Там були і чеченці, ну, ми всіх там вибили, тому да, з ними все. А що стосується те, що вони стріляли із танків, із броньованої іншої техніки, просто по ядерних блоках, да, в Запорізькій області, в Енергодарі, те, що ви запитали, ну, вони просто не розуміють, що вони робили. Я впевнений, що вони не розуміють досі. Там було більше 100, мені здається, 120 одиниць техніки. Вони оточили, вони вбили декількох людей, стріляли вони по ядерних блоках. І навіть спочатку МАГАТЕ сказали, що ніяких попадань не було. Це не є правда. Ми знайшли. Вони попали по ядерному блоку. Але є там достатньо потужний захист, в принципі, там є. Але тим не менш, це велика погроза досі, тому що на сьогодні частину атомної електростанції Енергодарської, вона частково вона окупована російськими військовими, технічні спеціалісти там знаходяться наші, технічних спеціалістів вони привезли із Росії, з Росатому. І скажу вам відверто, там Росатом це скриває, але ми знаємо, що спеціалісти російські постійно хочуть поїхати звідти, тому що вони не знаються в деяких речах. Тут я зараз не хочу навіть ображати їх державу, а про те, що обладнання там сучасне, технічно, багато речей на комп'ютер переведені за ці роки. І вони, росатомські спеціалісти, вони бачили цю атомну електростанцію багато років тому. Я маю на увазі деякі деталі внутрішні. І вони попали в ці внутрішні процеси і зрозуміли, що вони не знають, що робити з цим. І це є правда. І вони по тими чи іншими причинами, то хтось захворів, то комусь треба додому, вони пробували виїжджати додому в Росії. Вони не дуже хочуть там бути. Нам пропонували передати нашу атомну електростанцію під керівництво Російської Федерації. І пропонували, на жаль, і наші деякі міжнародні партнери, ми відмовились від цього. Тому що, якщо там наші спеціалісти, ми несемо відповідальність. Якщо там спеціалісти Російської Федерації, ми не можемо нести відповідальність за такий ядерний об'єкт. І тому на сьогодні технічно ми ситуацію контролюємо. Але це також більш-менш, тому що там ходять бойовики. Бойовики, вони ходять зі зброєю абсолютно, вони знаходяться на цій території. Інша справа, що вони нічого не розуміють, що там відбувається, абсолютно. І ми чекаємо на розблокування. Ми офіційно сказали МАГАТЕ, що вони повинні це зробити. Я бачу, скажімо так, публічно, і він приїжджав, пан Гросі, що він каже, що він хоче це зробити, але я не бачу поки що у них є такі можливості розблокувати нашу атомну електростанцію.
Ракети, до речі, летіли в день Чорнобиля, річниця Чорнобиля, і приїжджав, до речі, Гросі в цей день, день річниці Чорнобиля, це 36 років, так? 36 років, так. І в цей день три ракети летіли, це і був знак така, така у них пошта така у росіян. Три ракети летіли, кожна з них пролетіла над тією чи іншою атомною електростанцією. Над Хмельницьким вони пролетіли, над Південноукраїнською і на Рівненщині була третя ракета, мені здається. Да. Тобто абсолютно спокійно над, над ядерним реактором прилітає ракета. Такі послання вони нам передають. І світу. The atrocities that happened in Bucha and in other cities in Ukraine remind us people in Poland about the Second World War. And I think most of us in Poland understand that the threat is huge from Russia. But do you think that other European countries like Hungary, for example, share this belief? Thank you so much. Єдине, що дало відсіч Росії, об'єднання народу України і влади України, і наших збройних сил. Я зараз не підтримку європейську, ви зараз зрозумієте про що. І це об'єднання сталося. Я не хочу говорити завдяки кому, завдяки чому. Воно сталося. І розуміння, хто ворог і хто друг, також сталося. І розуміння, хто у майбутньому історично для нас партнер, також сталося. У нас немає двох думок. Для об'єднання, для війни, для перемоги війни, в якій ми не сумніваємось, питання часу. Да? Ми розуміємо, що це питання часу. Не хотілося б, щоб це було питанням років і питанням поколінь. Це дуже дорого для України. Але питання часу. Одна думка, один друг, один ворог. Це абсолютно зрозуміла, прозора річ, коли ти не втрачаєш час на діалоги зайві. Ти точно знаєш, там ворог, тут друг. Це просто. Просто. Але це польською просто. Це прямо, да, значить? Да? Ні? Да? Да. І це просто. Тому що це прямо. Так воно і є. Угорщина, те, в вашому запитанні, вони не об'єднані. І в цьому велика проблема. Я вважаю, що у них суспільство не об'єднане з владою. І суспільство одразу показало, що воно нас підтримує. Да, частина суспільства має іншу думку, це їх право, хоча воно нав'язане. Думка тієї чи іншої інформаційної політики своїх засобів масової інформації. Тому що як тільки ви виходите з-за двері своїх локальних засобів масової інформації і хочеш порівняти, тому що ти людина жива, розумна, ти homo sapiens, а тому повинен аналізувати. Аналізувати – це мати хоча б дві, ну хоч ти почув тут, окей, почуй тут, ну, хоч щось, порівняння. Це треба робити. Це просто робота над собою. Робота над собою. Не можна це їсти, як бутерброд з ковбасою. Це не можна їсти, а люди їдять. І люди в Росії дуже довго їдять. І я вам скажу, у нас не було в самому початку свободної преси в Україні. З самого початку, в 90-х, коли розпався Радянський Союз. Всі ми хотіли говорити, але у нас такого не було. У нас була та сама преса, та ті самі паркани інформаційні, як у Росії, у Білорусі, у тощо. І у Прибалтики були після розпаду Радянського Союзу. Прибалтика позбавилась. Україна позбавилась, Білорусь не позбавилась, Росія не позбавилась. Я знаю, що в Угорщині є багато засобів масової інформації про російські. У Росії це стосується навіть не Угорщини, а деяких європейських держав. Там вони присутні.
Але проблема не тільки в їх присутності. Проблема в тому, що лідери держав повинні давати відсіч таким речам, тому що вони впливають на твоє суспільство, на людей. І тому їх думка не об'єднана, я так вважаю. Я відверто говорю. Їх вибір, їх президент, їх прем'єр, і це тільки їх вибір. Тут немає ніякого. Я навіть це не обговорюю і не маю права на це. Я обговорюю тільки їх думки щодо України і щодо Росії. Хто почав війну і де він знаходиться. Коли людина, наприклад, не хоче навіть розуміти, що війна знаходиться на території України, дивись, я не можу сказати, що ви лідери політичних кіл, високих кіл, вас обрали люди, ви повинні бути грамотними. Тож ви бачите, і по географії більш-менш шкільні знання у вас є, тому тут нема сперечань ніяк. Це говорить про твою думку. Ти хочеш знайти баланс, політичний баланс, і хочеш мати ті чи інші відносини світлі. В чому, що я не розумію, мати теплі відносини з абсолютно холодною владою, яка абсолютно прагматична Російської Федерації. І коли знадобиться, Угорщина буде в тому самому стані, в якому Україна. Коли це знадобиться Російської Федерації. Всюди, де вони були присутні. Що ж насамперед відбувається? Відчуття, воно може бути помилкове, але тим не менш, відчуття Росії в тому, що вони були присутні. Україна, це їй було, вони вважають, це їх. Польща, вони там були присутні, вони вважають, що це їх. Угорщина, так само, знайдіть ці місця, вулиці, там є, вони ходять, є пам'ятники, тощо, є пам'ятні місця, де жили вони, де вони там були, їх були військові, тощо, військові Радянського Союзу. І ця присутність, вона є. До Германії ви знайдете цю присутність в тих чи інших суверенних державах. Вона була на тому чи іншому. Якщо не війська, то потім після військ вони присутні були в усіх посольствах, військові аташе, розвідка, навіть в структурах державних, в багатьох країн. В Польщі також це було. В інституціях, я знаю, ми говорили і з президентом, і з прем'єром, раніше це було. Ми навіть не знали, як в Україні, ви в Службі безпеки або в Міністерстві оборони, ви знаходили людей, які залишились з радянських часів і працювали поколіннями і передавали інформацію Російській Федерації. І тому ми повинні зрозуміти, всюди, де була ця присутність, вони вважають, що всюди це частково або повністю їх. І вони хочуть повернути те чи інше свій вплив і ту чи іншу присутність. Тому я вважаю, що незважаючи на те, що політичні лідери Угорщини хочуть знайти баланс між нашими державами, питання не в Україні, питання в їх державі. Їм прийдеться захищати свою державу. І ось коли їм прийдеться захищати свою державу, мені цікаво, що вони будуть чекати від України тоді. Не в цьому питанні. Тому я й кажу, що ми не вимірюємось, хто сильніший, хто слабкіший. Ми сильні в Європі, коли ми разом. Щоб завтра до Прибалтики, коли прийшла російська армія, велика армія, мільйонна армія, прийшла до маленької Прибалтики, маленька Прибалтика не відчувала себе маленькою, а вона вийшла і вона була на одному рівні. Для цього потрібні такі партнери, як Україна, як Польща, як Європейський Союз. Да, і тому Прибалтика себе поводила розумно і правильно, по-людськи, але і заради себе. Зараз вона поводила себе як доросла, міцна країна. Віддавала нам те, що могла. Всю зброю, що могла. І ми не слідкуємо, скільки вона нам дала чого. Вона дала все. І це велика держава. Для нас, для кожного. І тому завтра, хто б до них не прийшов, або до Польщі, Україна точно поруч. І це важливо. Ми все це пам'ятаємо і все це розуміємо. Це важливо. І тоді країна така, як Польща, в якій 38 мільйонів населення,
Вона знає, що вона, якщо на неї буде хтось нападати, то Україна, то країна Польща буде 76 мільйонів, тому що Україна буде поруч ще 38 мільйонів 40. Да? Ось в цьому різниці. І в цьому підхід, наш такий підхід і таке ставлення. Тому ось таке у мене ставлення до країни. Тетяна Колесниченко, інтернет видання «Віртуальна Польща». Пане президенте, понад тиждень ми супроводжували українських прокураторів від злочинів воєнних. У цьому часі ми бачили десятки ексгумацій цивілів, забитих через Росію. І бачили теж невимовний біль родин, які втратили своїх близьких. І вони задавали тільки одне питання – коли будуть покарані ці злочинці? Це перша частина мого питання. А друга частина – яким чином це буде відбуватися? Ірина Верещук сказала нам під час інтерв'ю, що або буде повалений міжнародний трибунал для Путіна і злочинців, або ми будемо їх знаходити і по одному вбивати. Чи це означає, що Україна розважає можливість організування спецоперації, які свого часу робив Ізраїль, переслідуючи нацистських злочинців? Я думаю, пані Ірина Верещук, вона прекрасна, але іноді зайва емоційна. І я точно розумію, що вона говорить. Вона говорить думки і дії суспільства. І це є правда. Ми знаємо, що трибунал, будь-який трибунал, довгий, але ми точно з вами знаємо історію фашизму, нацизму, знаємо історію Ізраїлю, історія не тільки Ізраїлю, а всього світу. І знаємо з вами історію Югославії. Ми прекрасно знаємо, що всі ці кроки, на жаль, вони довгі, і терпіння у родин, які втратили людей, не вистачить. А іноді так буває, що і життя родин не вистачає. Ідуть батьки, і не дочекавшись цієї помсти, вибачте, що я так скажу, справедливої помсти. Але, тим не менш, найголовніше, щоб була справедливість і вироки повинні бути. Не можна просто сказати, що нехай з тим судом ми не будемо нічого чекати і давайте ми будемо мститися. Воно так не вийде, тому що історична повинна бути справедливість. Одне вбивство чи одна помста, вона все одно забудеться. А історично, коли міжнародна спільнота, міжнародний суд, трибунал ставить вирок людям, військовому керівництву чи військово-політичному керівництву загарбницької держави, це дуже важливо. Іноді, вибачте, це набагато важливіше, ніж помста одна. Тому що це історично ніхто не пробачить, в книжках це повинно залишитися. Це повинно передаватись поколінням, і щоб такі речі не повторювались. Тому що це повинно бути образливо до народу, для народу і для держави, яка в цьому приймала участь, навіть для наступних поколінь. Те, що з Німеччиною, те, що вони відчувають. І ці молоді люди, німці, вони не до чого, ми розуміємо, але вони все одно відчувають, що вони мають до цієї справи історичну відповідальність. Це важливо. Важливо. І тому зі свого боку ми можемо проштовхувати це питання, але міжнародний трибунал – це трибунал. Ми будемо на ньому наполягати, ми будемо наполягати на всіх цих процесах. Будуть висновки, будуть люди заарештовані, будуть вироки. Так, це питання часу. Є інші речі, коли міжнародні інституції, вони дійсно повільно діють і іноді когось не можна знайти, я маю на увазі, не можна притягнути через те, що бракує, через брак тих чи інших доказів, хоча є свідки, хоча всі це бачили, але тим не менш вони ж вбирають сліди, як вам приклад цих, як вони називалися, крематорії у них? Пересувні. Так, через ці пересувні крематорії, які росіяни завезли і попалили просто людей, трупи, так. Сліди буде. В таких випадках складно слідство, але тим не менш вони шукають і знаходять. Уявіть собі, було стільки вбитих, що незважаючи на те, що вони спалили, знайшли зараз могилу 900 людей в Київській області. 900 людей. Тобто скільки людей загинуло, ніхто не знає.
Тому будуть наслідки, буде слідство, буде потім перепис населення. Треба ж знайти всіх цих людей. Ми ж не знаємо скільки. Вчора я казав порівняльну статистику, коли ми говорили з Гутєрешем щодо вивезення людей. Я йому сказав, що ми ніколи не підемо на цей капкан щодо вивезення людей в російську сторону, навіть цивільних людей, які там в полоні, заблоковані, що не можна на це піти. Тому що різниця в інформації, ми вважаємо, що з цього регіону вивезли 500 тисяч людей. 500 тисяч людей. А росіяни сказали, ми прийняли 1 мільйон. Ми не віримо, де правда і те, що вони, і їх риторика – це антоніми. Але тим не менш, вони кажуть про мільйон людей, ми знаємо 500 тисяч, тобто, а повинні зберегти пам'ять кожної людини. Складно. Складно. Тому довгий-довгий процес, на жаль. Зі свого боку, наша прокуратура, наші слідчі органи, правоохоронні органи засудять всіх їх, це зрозуміло. Для нас важливо міжнародне визнання, дуже важливо. Третя частина – те, що я знаю, те, що у нас в суспільстві є люди, які їх будуть шукати, всіх. Я знаю, і вони будуть шукати. І тут нічого не зробиш. І це ніяк не погроза. Просто не погроза. Я вам кажу відверто, як батько, як чоловік. І я знаю, що таких людей у нас в Україні дуже багато. І тим, як наші люди боролися і стояли зараз, я думаю, що вони все це вже доказали, що їх багато. Тому хтось буде чекати на міжнародний суд, а хтось буде чекати, як то кажуть, ночі. Ось і все. Patrick Nikamski, WPPL. Mr. President, what would you like to tell all Ukrainian people, our guests, living in Poland? And what can Poland's team do for Ukraine? Для мене трагедія, що ви покинули свої домівки. Але для мене радість, що ви приїхали саме до Польщі. Тому що життя, судьба, війна може забросити тебе, закинути у будь-яку державу. Польща, як я вже сказав, дружня, тепла і рідна. І я б дуже хотів би попросити Польщу такою залишатись для наших людей. Я знаю, це непросто також. Не просто жити на чужій землі і так само не просто жити разом з чужими людьми, тому що ми всі люди. Є іноді такі битові, побутові складні речі, побутові конфлікти, дрібниці. Я б хотів би попросити Польщу ставитись до цього як до непорозуміння. І так само я хочу попросити українців ставитись до таких дрібних речей, пам'ятати, що нас приймають, і ми повинні бути вдячні. І саме тому я вважаю, що те, як Польща нас приймає, і це відношення набагато важливіше, ніж ті чи інші дрібниці. Я не кажу, що вони є. Я просто так, як ми люди дорослі, ми розуміємо, що так буває, і так має бути. Це життя. І тому я хочу, щоб ми не дивились на дрібниці, а дивились взагалі на те, що відбулося. У нас війна, нам протягнули руку допомоги, ми за це дуже вдячні. А нашим людям хочу нагадати, що, як правильно пан журналіст сказав, щодо слова «гості», ми в гостях, тому як би вам гарно в Польщі не було, але треба піднімати свою державу, тож після війни дуже вас просимо повертатись додому. Посмотри, пожалуйста, в будущее. Как сейчас настроение насчет мирных переговоров? Вообще, потому что вы заявили, что после Бучи, после Киева сейчас, то, что видимо, Азовстал, вообще настроения говорить нету и говорить ни о чем, в принципе, потому что русские будут все время, и доверять их словам нельзя. Как бы сегодня считается вообще, можно вести какие-то переговоры или нет? Второй вопрос.
Надо думать о будущем, это очень много говорится, очень часто говорится, но, конечно, где восстанавливать Украину, ищите деньги, фонды. Как думаете, как Польша может принять участие вот в этом отстранении, наследстве этой войны? Или вам нужна помощь инвестиционно, или какие-то денежные фонды? И третий вопрос. Я когда была пресс-конференция в метро, мы все были очень рады, но многие журналисты вас все время спрашивали, почему Путин сделал это, почему Путин сказал это, почему Лавров сказал это. Но вопрос, в принципе, не вам. Но как вы относитесь к тому, как я понимаю, недоразумению западных СМИ, которые вас спрашивают про причины разных российских действий? Три питання. Да? Вам відповідати українською? По-русски? Українською? А перше питання у вас було про перемогу. Да. Я сказав абсолютно, вважаю, реальну картину. Бажання немає у людей на сьогодні. Факт. Якщо ви вийдете на вулицю, запитайте у будь-якої людини, більшість людей вам просто скажуть. Для цього не потрібно мати соціологічні якісь слідування, да? Для цього достатньо просто вийти на вулицю, ви побачите, кожен вам скаже, про що говорити, ми не віримо і ми не хочемо. Чому не хочемо? Тому що те, що вони залишили, ви правильно, в принципі, все сказали, і якщо говорити без деталей, а люди знають деталі, що вони залишили, і що і від людей, і від руйнувань, і від приміщень, і від домів, від життя. Життя. Просто людина жила собі, працювала, була сім'я, а потім втратила щось з цього або все. Тому людям хочеться їх вбити. Просто вбити. Це правда. І коли тобі хочеться когось вбити, ти точно не думаєш про те, як з ним говорити. І людей це саме таке відношення. І багато людей кажуть, ну, ми не розуміємо, чому діалог. Я знаю, я як президент повинен мати той чи інший діалог і триматись за цю спробу домовитись. Але я хочу пояснити, що у нас інша стадія. Тут не про те, що не хочуть говорити. Стадія інша. Спочатку люди не вірили і говорили, да, треба говорити. Потім, коли почався повномасштабне вторгнення, люди сказали, що дивіться, вони просто брешуть. І ми можемо з ними говорити, але вони брешуть. Вони просто, люди не хотіли, щоб я йшов, наприклад, говорив. Люди боялись, тому що знали, що вони хочуть мене там, кудись мене діти. І тому люди просто по-людськи боялись, що я буду з ними зустрічатись, що вони мене там травануть, як писали в соцмережах, травануть. Або що там. Вони зі мною зроблять. Люди просто боялись за всю державу, яка об'єднана. А потім, після Бучі, Маріуполя, люди хочуть їх вбити. За те, що вони вбили нас. І коли у тебе таке відношення, дуже складно про щось говорити. Просто складно. І тому я з серцем і душею зі своїм суспільством і зі своїм народом і головою, але при цьому я розумію, що якщо буде один шанс, треба говорити. Про що? Прості речі є. Наприклад, розблокування Маріуполя, вони не хочуть ні з ким про це говорити. Зараз через ООН ми спробуємо розблокувати і забрати людей. Чи нам треба про це говорити? Треба. Чи ми хочемо? Ми повинні. І кожен з нас розуміє, з людей, хто попав вже в таку ситуацію, що якщо ми можемо їх зберегти життя, наших цивільних людей, і військових, і поранених, треба робити все для цього. Але не принизливо, без ультиматумів, а предметно. Ми міняємо, то кого ми міняємо і коли, і на кого. Ми закінчуємо війну, де ви будете, на якій території, куди ви відійдете і що за це.
без ультиматумів. І ще раз, без спеціальних умов, а в форматі розмови. Бо це вже не діалог, як я вам сказав. Це вже не діалог. Тому що інший настрій у всіх. І я, незважаючи на те, що це моя відповідальність, моя частина моєї роботи, да? Але тим не менш, ми всі це сприймаємо однаково. І у нас однакове бажання щодо всього цього процесу. У всіх громадян. Ну, принаймні, у більшості точно. І чого чекати? Рішення ось таких питань поточних. Це тактична частина. Тактичні рішення щодо розблокування, щодо постачання їжі, води, медикаментів тощо. Атомна електростанція, про яку ми говорили. Таких багато питань. І не факт, що щось вийде. Просто в цілому не факт. Спробувати треба. І стратегічні домовленості, якщо вони в принципі можливі. А це зустріч тільки лідерів. Тому сьогодні це дуже уповільнений процес. Тому що так, наші присутність їх діалогу в відеоформаті представників делегації, вона є на якомусь рівні. На якомусь рівні. Вона є, вони говорять, піднімають деякі питання. Але я вважаю, що все одно, якщо у нас, мене цікавить думка нашої сторони, нашої делегації, нас цікавить те, що підготували наші дипломати або наші переговорники, то там я не хотів би, щоб ми грали в цей політичний театр одного актора. Вони там про щось говорять, але ми знаємо, що він остаточно все вирішує, одна людина, він все це вирішує. І саме тому, коли вони щось підтверджують, наприклад, обмін, я в це не вірю. Вони підтверджують якийсь цивільний обмін, а потім щось зірвалося. Один раз, другий, третій. Це говорить про те, що відповідальність має у них одна людина. Ось і все. І тому тільки прямі перемовини і прямі домовленості про щось будуть виконуватися. Ось це, в принципі, моя віра і остаточне розуміння всього цього процесу. Але ризики того, що вони повністю закриються, будь-які розмови, вони дуже високі. Саме через ті наслідки, які Росія залишає після себе. Після себе, де б вони не були. А вони приблизно однакові. Повірте мені, однакові процеси, на жаль, таке відчуття, чесно, що у них методичка по вбивству, і вони абсолютно однаково діють в тих чи інших територіях, які ми деокуповуємо, ми бачимо. Ми бачимо. Однакові процеси, однакові формати катування, однакові наслідки. Друге, ви сказали про відбудову. Тут простіше, бо тут будемо мати справи з друзями. Відновити Україну складно. На сьогодні збитки 600 мільярдів доларів. А вже ми не закінчили війну. І це буде складно для нас. Але найголовніше – емоція. Емоція. Я б дуже хотів, і ми запропонували програму відновлення України разом з усім світом. І разом зі світом, так само, як ми зараз боремось заради світу, демократії, свободи світу, так само разом зі світом ми можемо відновити нашу державу швидко. Достатньо швидко. Це і квартири, домівки, цивільне житло, дороги, мости, багато всього, інфраструктура, електрична енергетика, багато різних речей. Ідея була відновлення України, закріплення тієї чи іншої держави за тим чи іншим зруйнованим або вже деокупованим містом нашої країни. По-перше, це і не тільки гроші, це і обмін професійними людьми, фахівцями, це і приєднання тих самих архітекторів. Наприклад, за Польщею буде закріплено, якщо Польща захоче, якесь місто України. І це буде об'єднання фахівців, архітекторів, електриків, багатьох професій. Це як відновлення чогось
дати нове дихання, нове життя такому місту вбитому, тому що саме такі міста ми будемо відбудовувати вбитому, повернути туди кисень, а це люди, кров, щоб люди повернулись, жили там, працювали. Значить, щоб там було все, і театри, і кіно, все, що було до цього, театри, кіно, щоб люди могли відпочивати, а так були робочі місця і інфраструктура. Така велика програма. Наприклад, Британія, з Британією ми вже домовились, зараз домовляємось з Данією, з Італією, із Болгарією. Багато країн, я впевнений, і Польща точно приєднається до цього проєкту. В цілому я вважаю, що це щодо нашого майбутнього в Європейському Союзі. Я хочу сказати, що в цілому це також допоможе і цьому проєкту. Тому що та чи інша держава, яка буде знати, що приїжджаючи в Україну, люди, туристи і просто приїжджаючи в Україну, будуть знати, що оце місто не Україна будувала сама, а ми разом будували, ми після війни допомогли всім, чим ми могли. Я думаю, що це також зближує Україну із країнами Європейського Союзу. В цілому, ось така ідея, мені здається, достатньо реалізуємо. А щодо третього? Люди не можуть знайти відповіді. Ви ж знаєте, коли люди не можуть знайти відповіді, вони завжди до когось звертаються. В складні моменти ми всі звертаємось до батьків, чи звертаємось до Бога, чи звертаємось до дітей. Іноді не знаємо відповіді на прості питання, а звертаємось до дітей, немов нам дуже цікаво. Насамперед, нам іноді дуже потрібна така відповідь, на яку ми не знаємо відповіді. Я думаю, що те, що робила Росія, багато європейських держав не знають відповіді. Це не в їх ментальності зрозуміти, чому вони так робили. Я впевнений, вони не так, вони далеко живуть і вони не розуміють. Через це, і, до речі, недовіра до того, що Росія є агресором деяких держав. І багато треба часу, щоб дійсно змінити думку деяких країн. Ось і все. І не знаю. Я думаю, що складніше всього буде Росії знайти відповідь на це питання. Я думаю, що вони зараз не знайшли. Їм легше не дивитися іншу інформацію, не аналізувати, не виходити на вулицю, не чути, що говорить світ про них. Їм легше сказати, що весь Захід об'єднався проти, а не весь Захід захищає Україну через те, що Росія проти, в принципі, цивілізації, проти життя в Україні самостійно. Я думаю, всі шукають відповіді. You had three. Маємо 50 минут. Так, будь ласка. І ще одне питання, мені здається, дуже важливе про гарантії безпеки для України. Я розумію, що ваш проєкт передбачив, що в майбутньому ці гарантії безпеки країни, які складуть свої підписи під цим документом, будуть створювати новий альянс, який буде десь там в певному сенсі противагою для НАТО. І так здається, що ці країни не зовсім готові до нового альянсу в Європі. Я маю туди на увазі власне ці країни, які сьогодні найбільш загрожені власне теж російською агресією, хоча ж би країни Прибалтики. Ми точно не створюємо противагу НАТО. НАТО не є для нас. Ми не в складі НАТО, на жаль, я це підкреслюю постійно. І НАТО точно нам допомагає країни НАТО. Я б так сказав, країни НАТО з озброєнням, з допомогою нам допомагають. Це наші партнери. Це точно не противага. Ми повинні захищати себе. Я вважаю, що ми одні з найкращих. Через те, що у нас війна, ми розуміємо, яка допомога потрібна країні, в які терміни, що працює, що не працює. Я вважаю, ми точно розуміємо, через який термін повинно бути постачання зброї.
Я вважаю, що ми точно розуміємо, яку зброю не треба більше зберігати, я не хочу це говорити публічно, а треба просто викинути. І переозброєння Європи повинно бути. Я так вважаю, у нас в цьому є досвід. Що працює на полі бою, що не працює. Я вважаю, що ми точно розуміємо, як можна превентивно діяти, щоб ворог не захопив твою територію. Ми точно розуміємо, що треба зробити в кожному місті тієї чи іншої держави, щоб ворог не заходив в міста і не окуповував. Тому що він не окуповує все. Окуповує місцеву владу, що з нею роблять. Тобто ця, вибачте, знов таки повторюю слова, методичка, як воювати за, не проти когось, ще раз, тому що ми захищаємо свою землю, як воювати за свою державу і не втратити суверенітет, я вважаю, цей документ, ця методичка, вона в нас є. У нас є розуміння саме через те, що ми, у нас війна, і ми втратили багато людей і містечок. І ми не знаємо, як це в НАТО. Мало того, я не знаю, чи знає жодна країна. Я думаю, ніхто не знає, бо ми не бачили, щоб напали на НАТО, і країну НАТО, і НАТО, і всі країни захищали члена НАТО. Ми не бачили, як це працює. І дай Бог, щоб цього не було. Тому я не порівнюю. Я точно знаю, як це у нас. Я точно знаю, що нам потрібні гарантії безпеки. І я точно знаю, що нам потрібно. І ми хочемо попросити саме те, що нам потрібно. І не те, що може надати НАТО. Ще раз, ми не дублюємо. Ми не дублюємо це. Нам потрібно те, що нам потрібно. І тут гарантії безпеки для України. Так, в цьому об'єднанні найголовніші речі, те, що я вам говорю як людина, яка непогано може рахувати. Найголовніше – це люди і терміни. Терміни і люди. Як би це цинічно не звучало, можете зберегти кількість людей, залежить від кількості іншої. Терміни, зброя, дні, ночі, години. Я просто не хочу бути дуже прагматичним і сказати вам чесно, що з точки зору крові і втрати люди – години. Тому я і вважаю, що для нас, наші гарантії безпеки, повинні бути в формулі «люди – години». Не говорити, що велике коло, повинно збиратись, щось гарантувати, 10 днів вирішувати, 4 тижні надсилати, ще 8 тижнів аналізувати. Ми просто говоримо зі свого досвіду, і з ним вже погоджуються країни, багато країн. Ми говоримо, люди – години. Нам потрібні гарантії безпеки саме люди – години. І тому назва там робоча United 24. Так, рішення приймається в першу добу. В першу, не в другу, не в третю, в першу добу. І в рішенні, вибачте, в рішенні, в прийнятому, заздалегідь прописано конкретика, що за наступну добу повинна держава та чи інша з залежності від загроз отримати. Це дуже важливий момент. Іноді треба бити по губах, як то кажуть, чи по руках одразу. Бити сильно. Які санкції? Коли вони впроваджуються? Пакет. Сьогодні всі розробляють ці пакети. Так, уявіть собі, що буде розроблений великий пакет. І він буде прописаний. І я живу в Польщі, або я живу в Угорщині, або я живу в Білорусі. І я розумію, не дай Боже, хтось на мене, ось що буде. Всі ці гарантії, вони потрібні не так країні, яку захищають, а як країні, лідер якої збирається напасти. Він повинен чітко знати, що чекає його. Не сюрпризи. Тут не потрібні сюрпризи. Достатньо сюрпризів, які були на нашій території. Я вважаю, цього досвіду кровавого достатньо для світу. Тому це наші пропозиції. Вони стосуються щодо наших, до нашої безпеки і гарантерів. Але я впевнений, що у цьому є сенс. В
принципі, для багатьох. Я впевнений в цьому. Last question. My question is, how do you feel, Mr. President? How do you hold it up? Because there is a huge responsibility on you, and the morale of Ukrainian nation depends on you, on your daily speeches, on your condition, even on your mood. So what impact does it have on you, not as a president, but as a human being? Складно, абсолютно непросто, зосередженість. І не витрачати час на великі роздуми щодо того, а якщо я це, а що буде, а якщо так, а як подивляться на мене, а що там скажуть, а в чому як я виглядаю, а що там хтось подумає, а може не таке слово, а таке. Немає часу, це називається приймати рішення, в принципі. Тобто всі ці думки, які я зараз сказав, брифлі, вони всі у нас є, в тому чи іншому сенсі, в тих чи інших моментах нашого життя. Найголовніше для мене сьогодні відсікати зайве, не витрачати час на зайве, а концентруватись на конкретних речах і не відкладувати рішення. Це те, що багато політиків робить. Знайти формат, як політично відкласти рішення. У нас сьогодні ситуація в Україні така, що не можна відкладати рішення. Іноді воно може бути не зовсім правильним. Да? Ну ти тоді звинувачуй себе і нехай звинувачують тебе. Ти відповідальний. Ну ти несеш відповідальність за те, що ти зробив, а не відповідальність за те, що ти не зробив. Це різні речі. Приблизно так. А позитив я завжди, коли є пауза, я завжди хочу отримувати позитив. І найкращий мій досвід – не оточувати себе людьми в будь-яких ситуаціях, які забирають сили, енергію. І це найкраще. Тому і багато перемовин немає. Питання того, що колега ставила щодо зброї. Польща передала вже частину зброї в Україні, різні важкої, лінової. Як ви оцінили ту кількість і ту якість зброї, що ще потрібно було би, зокрема, в Польщі для України? Передавали багато. Передавали... Є зброя, яка залишилась, я не скриваю, у нас однакова ситуація, скажу чесно. Є зброя, яка залишилась з радянських часів. Вона на всіх територіях, там, де була присутність, про яку ми сьогодні говорили. Частина цієї зброї нам сильно допомогла, і ми вдячні Польщі. Частина цієї зброї, вона, я скажу, що вона не спроможна нічого вже зробити. І я думаю, що це, в принципі, інформаційно позитив і для Польщі. Тому що, що би хто не перевіряв, як би ми не перевіряли, як би це не було, поки у тебе немає бойових дій, не тренувань, не військових, а бойових дій щоденних, реально мати потужну армію складно. Складно. Це те, що побачили Росія. Вони ж побачили не просто так об'єднання, вони ж ще побачили те, що ми 8 років знаходимося в цьому процесі. Особливо наше головне угруповування, яке захищало Донбас. Тобто, дуже складно справитися з людьми, які щоденно в такому процесі знаходяться. І тому так само і тут. Польща також побачила своє озброєння. Це також дуже важливо побачити. І ця війна, я знаю, що реакція одразу, збільшення армії, збільшення там бюджету. Я не знаю, ви приймали в парламенті всіми чи ні, щодо збільшення на техніку. Я не пам'ятаю просто цього, не хочу брехати, але точно розумію, що всі роблять висновки. І повірте, у всіх країн через війну у нас армія буде більш потужнішою. Всі розуміють, всі зараз аналізують, всі це підняли. Перше, всі це підняли.
все, що ховали, все, що в підвалах, все, що десь там на складах, це треба аналізувати. Ось і все. Ми хочемо, це не значить, що ми закінчили з Польщею, але ми хочемо ще допомоги, тому да, ми будемо проговорювати ці питання. В цілому, інфраструктура безпеки, це ж почалось, пам'ятаєте, навіть не тільки з нашої війни, пам'ятаєте, ця міграційна криза, да? Коли на кордонах було Прибалтики, а потім на кордонах Польщі, все це почалось, коли росіяни тиснули мігрантами. Так, тобто всі розуміють, що, ну я так думаю, я так вважаю, що всі країни не дуже були готові до, в цілому, до таких речей з боку Російської Федерації. І тому зараз у всіх і кордони будуть потужніші, і зброя буде потужніша. На це треба час, я розумію, ну, принаймні ті, хто зроблять висновки. Це вже справа кожної країни. Без цього, якщо не зробити висновки, нічого не вийде. І тому ми говоримо про United 24 чи щось таке, такі аналоги повинні знаходитись в Європі, в тих чи інших частинах. Це не паралельні речі. Паралельні речі. Це не можна порівнювати з НАТО. Ми говоримо, для нас я це називаю 9-1-1. Я так це називаю. Для нас це швидка. Ну, коли вам треба швидка, наприклад, в Польщі, що сталося, ви не можете чекати, що вона буде за океану, тому що у людини зараз їй потрібна допомога. Так само і в війні потрібно мати 9-1-1. Те, що є коло країн, яке по дзвінку тобі допоможе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Іноді ця допомога, ще раз кажу, вона не така глобальна, ще війна не почалась. Іноді можна війну просто зупинити якимись потужними речами.